Якраз про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври будемо говорити далі. Говоримо про це з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Так, долучається до нас пан Олександр. Тим часом я скажу, що сьогодні вдруге комісію Міністерства культури не пустили на територію Києво-Печерської лаври для того, щоб можна було... передачу майна здійснити. Отже, Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, добрий вечір, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, вже вдруге стають на заваді комісії Мінкульту, є друге звернення до поліції. Вчора ви сказали, що будете звертатись до суду, якщо буде повторюватись ситуація. Чи готуєте таке звернення? Готовий розказати вам новину. Сьогодні, в другій половині дня, ми подали позов до Господарського суду України, Києва, стосовно перешкоджання в управлінні державним майном. Сподіваюсь, такі справи розглядаються зазвичай в прискореному порядку, що відповідне рішення суд ухвалить. Перепрошую. І в подальшому будуть працювати судові виконавці. До того часу яким чином будете діяти? Чи буде комісія спробувати ще раз зайти на територію заповідника? Ну, дивіться. Поки там якийсь митрополит погрожує, що лавру візьмуть штурмом беруть нашу беззахисну комісію, яка складається переважно з жінок. Так що в подальшому будемо діяти виключно в межах закону, передбачених нам держав. Пане Олександре, тим часом... Представники УПЦ так само звернулись до Господарського суду і є ухвала від 29 березня щодо позову до заповідника Києво-Печерська лавра і призначили судове засідання підготовче на 26 квітня в цій справі. І я пропоную зараз послухати, як це прокоментували в УПЦ, і тоді ми з вами, щоб ми могли предметно про щось говорити. Отже, зараз цитату заслухаємо. Будучи переконаним, що спір про право користуватися майном на підставі договору номер 2 від 19 липня 2013 року має вирішуватися виключно в судовому порядку, звертаю вашу увагу на неприпустимість вжиття будь-яких заходів, спрямованих на примусове звільнення переданого в користування майна від Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Чоловічий монастир Української Православної Церкви та на примусове виселення ченців, які проживають у цих об'єктах, до набрання законної сили остаточним судовим рішенням у справі номер 910-45-52-23. От, власне, це була цитата з цього звернення, яке опублікували від імені митрополита Павла на сайті Української Православної Церкви. Яким чином ось ця історія з цією ухвалою Господарського суду і призначенням засідання може вплинути на процес виселення ченців УПЦ з території Києво-Печерської лаври? Ну, по-перше, це маніпуляція на маніпуляції. Вони добре навчилися у своїх кремлівських друзів. Суд прийняв, вірніше, відмовив в якості застави, так мовити, призупинити рішення Міністерства культури і заповідника щодо припинення дії цієї угоди. Це по-перше. Тобто ми діємо абсолютно в законних межах. Друге, не йдеться про виселення насильне ченців. Ми говоримо завжди про те, що чернече життя і релігійне життя в лаврі має продовжуватися. Третє і найголовніше. Вчора уряд відмінив постанову, на яку посилаються ці діячі. Тобто ці розпорядження від 13-го року не існує. Ми сьогодні цим людям довели, показали з мокрою початкою рішення українського уряду. Тобто на що вони посилаються тепер, я не знаю. Пане Олександре, а от рішення по позову, який Мінкульт подав до Господарського суду, як швидко ми можемо отримати рішення для того, щоб цей процес було далі запущено? Я не судова гілка влади, не знаю точно, але зазвичай, наскільки мене повідомили юристи, такі позови розглядаються в прискореному порядку. Тобто це не означає місяці чи тижні, це означає, скоріш за все, дні. Але ще раз кажу, це, так мовити, якщо рішення. В УПЦ відмовляться реагувати і на цю ухвалу?
Я не знаю, якого, так мовити, посту їм потрібно ще, але є рішення уряду, є рішення заповідника і міністерства, є відмова суду. Тобто ми діємо в межах і спосіб і абсолютно коректно стосовно некоректної поведінки, брутальної поведінки тих, хто звертається до Бога. В подальшому, в результаті, якщо суд прийме позитивне рішення щодо нашого позову, мають працювати судові виконавці. Пане Олександре, як ви ставитесь до цього моменту? От пам'ятаєте, ми з вами, коли ми останній раз говорили в ефірі марафону, і ми тоді теж послухали звернення митрополита Павла, де він, зокрема, закликав вірян виходити і захищати лавру. Власне, ми зараз бачимо, як людей використовують для цього, це, я сказала, вибачте, свою думку, бо я так вважаю, що їх використовують. Можливо, у вас є інша думка щодо цього. От як ви до цього ставитесь, що саме ці люди, чи завдяки цим людям перешкоджають роботі журналістів і комісії, зокрема? А ми не знаємо, хто ці люди. Вони вдягнуті в щось чорне. Яке відношення вони до монастиря мають, ми теж не знаємо. Ми знаємо, що в монастирі є різні точки зору, стосовно в тому числі поведінки цієї особи, яку мені не хотілося називати більше настоятелем цього монастиря, тому що він просто митрополит української гілки Московської церкви в Україні. Тому, так би мовити, намагання намалювати картинку для російських ЗМІ стосовно того, що тут якимось чином порушується свобода совісті, в них чітко просліджується. Вчителі ФСБ. Пане Олександре, ну і тут, щоб раптом хтось ще не розуміє, чому тут не порушують, немає цього порушення. От поясніть, будь ласка, Києво-Печерська лавра, чому вона не може і не є власністю УПЦ, яка там зараз тримається за ці будівлі? Ну, коротко, просто для того, щоб люди розуміли, що ніхто нікуди нікого не виганяє з власної, так би мовити, домівки. Всі будівлі на території Києво-Печерської лаври належать державі, власне, українському народу. Всі музейні об'єкти, які чомусь були передані в користування ОПЦ МП за режиму Януковича, належать українській державі. До речі, я нещодавно дізнався, як приймали цю постанову. Виявляється, за один день в Мінкульті її схвалили і одразу подали на уряд і ледь не на наступний день, так мовити, затвердили. Повірте мені, вже за 3 роки я навчився, як приймаються ці постанови. Таке робиться виключно лише, якщо є, так мовити, команда згори. І ми тепер розуміємо, в який спосіб приймалося таке незаконне рішення попередниками. Пане Олександре, я вдячна, що ви пояснили. Знову ж таки, я розумію, що ми про це багато говорили, але це якраз той аргумент, на який апелюють представники УПЦ, що, мовляв, це наше. Так ось, це не їхнє, це держави. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. І ми почули про те, що Мінкульт подав позов у господарський суд щодо цієї ситуації довкола лаври і щодо того, що має зайти комісія, має відбутись передача майна і мають вийти звідти представники Української православної церкви, оскільки було розірвано договір оренди з ними.